В Умані викрали авто разом із водієм. Про шокуючий випадок повідомляють надзвичайні новини. 24-річний Андрій працює перевізником вантажів. Напередодні йому замовили перевезення цементу. Із виклику чоловік не повернувся. За 28 годин його побитого знайшли в лісі. Мікроавтобуса та особистих речей при ньому не було. Андрія кілька тижнів виходжували столичні лікарі. Викрадачів розшукує поліція. За скоєне їм загрожує до 15 років за ґратами. Дана подія внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань та відкрито кримінальне провадження, передбачене частиною 3 статті 289 Кримінального кодексу України. Тобто незаконне володіння транспортним засобом, поєднане з насильством, небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого. Санкція даної статті передбачає до 15 років з конфіскацією майна.